Всім привіт! Мене звати Марта Романяк, і я працюю кантрі-директором Avanga Ukraine. Чому Avanga? Тому що тут працюють найкрутіші люди. І саме тут я буду вас знайомити з ними. Вітайте, Avanga People! Я нереально рада тебе бачити, тому що ми з тобою знайомі давно, не будемо приховувати. І наше знайомство з тобою почалося дуже цікаво, оскільки ми з тобою познайомилися в час, коли ти повернулася з Америки, де ти брала участь в Олімпіаді для геніїв. Я пам'ятаю, коли я тебе перший раз зустріла, думаю, боже, я справді геній стоїть коло мене, тому що, ну, мало того, що ти брала там участь, ти зайняла третє місце, ти маєш свій винахід. Так. І розкажи трошки про цей досвід, тому що це, я впевнена, дуже цікава сторінка історії твого життя. Однозначно, дуже цікава сторінка, і вона мені відкрила дуже багато дверей в житті. От, і я теж тебе дуже рада бачити, прям, я не знаю, я всім іскрю. І так, це було ще кінець 11 класу, почала я цей проєкт в 11 класі. Проєкт з чим пов'язаний? Цей пристрій для незрячих, який, по суті, відтворює шрифт Брайля, тобто шрифт, який можна читати пальцями. От, і ідея мені так прийшла, не знаю, я думала ціле літо, пропустила фактично таку можливість в 10 класі, думала рік, влітку таки щось понагенеровувала якісь ідеї, і в 11 класі подалася на всеукраїнський конкурс, прийшла всеукраїнський конкурс там з срібною медаллю, і мене запросили в Америку. Я, ну, це для мене був дуже великий сюрприз, але та, повертаючись звідти, ти розумієш, що ти там зустрічаєш велику кількість людей, які так само займаються якоюсь науковою діяльністю, які хочуть генерувати ідеї, хочуть їх втілювати. Ти тим всім запалюєшся. І це однозначно впливає на моє життя. От, І після того ще було декілька олімпіад, були різні країни, були різні змагання. Так, після того воно все тягнулося таким ланцюжком, бо ідея цікава була, ми її розробляли довго. Дійсно, перше я її починала сама, потім з одним науковим керівником, другим, третім. І одним словом, потім ми там політали і в Азію, і в Латинську Америку, і в таку Америку, і по Європі. Дуже цікавий досвід. Однозначно він мені відкрив двері потім і в інтернатуру в Google, і сюди. Це якийсь як, ну, це твій бекграунд, який на тебе однозначно впливає. Круто. Головне, що цей досвід ти дуже правильно використала. Інтернатура в Google, це було в Британії чи ні? Так, в Лондоні. Буде все значно. Гуглі теж дуже цікавий досвід був, бо ти дивишся, як працює велика компанія, на що вони звертають увагу, де там вже не питання в заробітній платі, а питання в плюшках, які дають програмістам. На кожному поверсі кухня. От, ну, це такий час, коли я дуже подорослішала, як і в питаннях IT, що я зрозуміла, як воно все працює. Я працювала в команді Site Reliability Engineers. Це команда, яка слідкує за тим, наскільки правильно все відбувається в Google, наскільки правильно розподіляються дані, наскільки правильно ми їх сторимо, наскільки правильно ми можемо поводитися з різними атаками, які проводяться з активністю. От, і коли ти бачиш це все зсередини, в тебе така якби загальніша картинка з твоєю одною програмою, яку ти там писав на першому курсі, та коротко, і в тебе з'являється така велика картина, як воно все пов'язано, туди-сюди переходить. Дуже цікаво. Круто. Софія, ти дівчина в IT. Знаєш, з однієї сторони, ну тут дуже якраз цікава тенденція, тому що в Європі всього 9% жінок, дівчат в IT, в Україні це майже 30%. Ага. Скажи, як це бути дівчинкою в IT? Як на мене, це IT це така сфера більше гендерлес, але може це моя думка. Як ти відчуваєш себе? Я себе почуваю добре, чесно скажу, з свого досвіду. Можливо, є різні досвіди в різних компаніях, в різних командах, але мені здається, це також і від тебе залежить. От яку енергію ти випромінюєш, таких людей ти до себе притягуєш. Я, чесно кажучи, завжди в IT попадала в такі команди, де всім все одно, чи ти дівчинка, чи ти хлопчик, всі ставляться до тебе однаково по відношенню до того, як ти справляєшся зі своїми заданнями. Якщо тобі потрібно допомогти, якщо ти хлопець, чи ти дівчина, тобі допоможуть однаково. І так само, якщо ти класно справляєшся, ти так само будеш мати такий самий кар'єрний ріст. Тобто все залежить від твого бажання, від того, наскільки ти присвячуєш себе роботі, наскільки тобі це подобається. Круто. Ну, це, направду, дуже важливо, тому що це така мотивація для дівчат ще більше рухатися в сторону IT, ти бачив, хто це бажає, чому б і ні. Ти навчаєшся в УКУ на Data Science. Так. Зараз третій курс, перший семестр закінчила. Тобто, далі, дивися, ти все-таки повернулася з Британії і навчаєшся в Україні. Чи не було в тебе думки? Ти багато подорожувала.
Ти відвідала море країн. Чи не було в тебе думки десь залишитися, вчитися? Я знаю, були пропозиції навчання. Так, були пропозиції багато, да. Були і в Кореї, там в них ось цей каїст, вони там із механікою пов'язуються, програмування. Тим словом, такий дуже потужний технічний університет, там вже взагалі Корея найбільш високотехнічна країна. В Америці так само пропонувала, але я так просто роздивилася ці можливості, але думаю, ну, а чим гірше? Типу, круто. Знання дають, головне – це бажання. От, і, в принципі, вихід до всіх ресурсів, там, стенфордських лекцій і так далі, воно все є звідси, через Ютуб. Добре, коли ти є в своєму середовищі, де хочуть, щоб українці розвивалися, де хочуть, щоб ми давали якийсь результат, де хочуть нам опишатися. Коли ти за кордоном, це, зрештою, типу, треба бути кращим з кращих, щоб тебе помітили як іноземця і хотіли, щоб вони тобою пишалися, що ти до них приїхав. От, а це таке трохи, де ти народився, там ти більш потрібен. Слухай, ну я тобі дуже дякую за твій такий правильний патріотизм, тому що, направду, дуже круто, що такі мудрі, талановиті люди залишаються в Україні. І добре, що є такі середовища, як УПУ, які можуть вберегти цих людей. Так. Відкриваю я німецький ВОК, а там Софія Петришин. Капець. Перш за все, я тебе дуже вітаю, це, направду, це дуже круто. Але, слухай, ось, розкажи мені про цей феномен. Красива і розумна, ти поєднала в собі все. Як це бути красивою і розумною? Складно, дякую, Софія, чи ні? Приємно. Складно по часу, бо треба все встигати. І хочеться, і ти розумієш, що можеш себе, в принципі, реалізувати в різних галузях. Можеш, якщо тебе є... Але ти ламаєш стереотипи. Ти ламаєш стереотипи, так. Тому що ти ж знаєш, нас дівчина, жінка може бути або красива, або розумна. А ти от зробила в собі оцей весь мікс краси і розуму, і якби гідно це несеш, і маєш пруфи цього. Угу. Тому що гарна робота, гарний університет, олімпіади і ВОК. Так, ну, я думаю, що це все залежить від внутрішнього бажання. Якщо ти просто хочеш себе повністю розмову навантажувати, тоді ти, в принципі, не зважаєш на те, як ти виглядаєш. Якщо в тебе ж все-таки є бажання і займатися спортом, і гуляти з друзями, і працювати, то ти, в принципі, якось там десь після роботи біжиш в зал, займаєшся йогою, танцюєш, ну і потім... Зовнішність, вона залежить від твого життя просто. Якщо ти добре себе почуваєш, то ти будеш красивим в будь-якому випадку. Тому я не хочу розділяти, там хтось красивий, хтось розумний. Все, це все комбо, просто залежить від того, як ми живемо. Краса внутрішня відповідає красі і зовнішні. Так, круто. Це правда. Ти є представником покоління нових молодих айтішників. Скажи, будь ласка, які би поради тебе дала своїм одноліткам? Поради. Ти зі своїм досвідом ти вже можеш давати поради. It's okay. Так, добре, зараз подумаю. Ну, я думаю, що спорад – це те, що ти можеш робити те, що тобі подобається. Тоді і прогрес буде швидшим, і в тебе будуть кращі результати, і тобі навіть в тебе не буде такого, як «О, Боже, починається робочий день, там 8-1, засікаю». А в тебе буде просто, типу, зараз сяду, поцікавлюся, там була така цікава штука, от, і воно навіть вільний час буде інтегруватися. І, по суті, ти повинен просто робити те, що тобі подобається, ти повинен не перепрацьовувати, бо в тебе буде просто перевтома від того. Зараз дуже часто, якщо ти вже нарешті знайшов, що тобі подобається, ти вже постійно просто цьому посвячуєш себе, ти фактично, ну, я просто знаю багатьох таких людей, я не знаю, може це з тим, що вони в УКУ вчаться, пов'язані, але просто вони вже реально поглиблюються настільки в роботу, що часом забувають про життя. Це теж дуже важлива річ. Не потрібно забувати про те, що робота є робота, але в тебе також є життя, і робота має входити в це життя. Ти повинен жити, рухатися в галузь в IT, якщо ти в IT, то рухатися в галузь IT, яка тобі більше імпонує. Бо зараз я би не сказала, що є якийсь чіткий тренд, а скоріше всі обирають те, що їм більше подобається. Тобто балансувати і робити те, що тобі дійсно до душі. Так, правильно. Ти круто. Дуже гарно. Дякую тобі. Софія, чому ти обрала Венгу? Авангу, тому що чула, що тут класні проєкти. В мене насправді... Це друг. Правда. Це правда, в нас класні проєкти. В мене насправді друг на рік старший в УКУ, і ми якось з ним... Я така чисто йду швидко додому, така спішу йти додому. Тут, коротше, з'являється Данило і такий, о, та йдемо прогуляємося. І ми пішли прогулятися і почали говорити про IT. І він каже, от я в Аванзі, класно. Кажу, слухай, класно, треба йти туди. Дякуємо тобі, Данило. Софія, дякую, ми дуже радіємо, що ти з нами. Дякую вам.